пруті задихається риба, у зимувальній ямі в Корничі гине риба, поруч проводять руслоочисні роботи, рівень води впав і прісноводне не вистачає кисню. Браконьєри відразу тут як тут, і з ними борються активісти. Вони нам і розповіли про ситуацію, що склалася. Річка Прут біля моста в Корничі. Тут декілька днів ледь не ночували активісти та рибалки. Вони стурбовані долею риби, яка опинилася в пастці у зимувальній ямі. На пруті міняють русло ріки, щоб не було паводку. А от про прісноводних забули. Що вони не могли зробити, від віта біля божі йшла, а потім це робити. Ну скільки вони загубили всього? І ніхто за це відповідати не був. Вони там перекрили воду, пустили туди, це перелився. І яма лишилася без постачі води. Щоб вирівняти русло і вберегти навколишні села від паводку, в області вирішили зробити прокоп. Проте зимувальна яма залишилась осторонь, а риба опинилась у пасті. Активісти та рибалки власноруч перекидали її до протічної води. Але жертв уникнути не вдалося, навіть серед червонокнижних видів риб, які водяться в пруті. Мирена – червонокнижний вид риби, рибець, корчівка, підуства. Вона не є червонокнижна, але її тут є дуже багато. Ми боролися з браконьєрством, вилучили 3 сітки з води. Є оперативне відео у хлопців, була поліція, були от кореспонденти, були ми, громадські інспектора, була Франківська рибохорона. Ну, надальше ми будемо дивитися за цим місцем, щоб браконьєри не добили це до кінця, щоб вона весною просто мала шанс піти, спуститися, поки цю яму не закопають, бо її мають закопувати, ну, загортати. Щоб вона мала шанс зійти, хоча б віднереститися, що лишиться. Ну, проблема в тому, що зараз там немає прокопу. Вона пропаде, навіть якщо ми будемо тут дежурити, просто ті джерела, що б'ють, це замало. Це буде для неї замало. Ставкова риба для гірської риби, яка хоче постійно течі і подачі кислороду іншої, чим майже у стоячій воді, вона просто пропаде. Євген Гапич – журналіст. Він уже неодноразово піднімав теми вирубки лісів, візогравію та руслоочисних робіт. Цією ситуацією також обурений. Каже, тут в Корничі та Семаківцях є зимувальні ями. І якщо рибам бракує кисню, вона просто гине. А роботи, які велися минулого тижня на березі річки, прямий шлях до цього. Тут зараз проводять укріплення правого берега річки Прут, що знаходиться біля села Корнич. Звичайно, що ці роботи треба робити. Правда, їх треба робити не зимою, а їх треба робити весною. Тому що тут є поряд зимувальна яма, саме вона, де старе русло, яке вони зараз перекрили, є зимувальна яма. Виникла ситуація, що риба пішла вверх по течії, забилася тут в таких невеликих басейнах, ну і почала задихатися. Активісти і ті, що рибаки, вони приїхали і зробили дуже добре діло, цілу ніч цю, ну, рятували рибу, перекидали. В принципі, проблема лишилася, тому що наразі зараз вони поставлять, ну, на днях будуть ставити перемичку, яка перекриє повністю русло ріки, і тоді вже риба з зимувальної ями не зможе випливти. Активісти зверталися і в поліцію, і в різні установи, пов'язані з рибним господарством. Зокрема, на місце виїжджали представники управління Державного агентства рибного патруля у Івано-Франківській області. Його керівник телефоном повідомив, про кіп зроблено, риба в безпеці, а протипаводкові роботи вкрай необхідні. Щоправда, загибель малька заперечує. Проводимось протипаводкові роботи. Це дає дозвіл, значить, водне господарство. Такі роботи не визначають нашим погодженням. Є руслорегулювальні роботи, а є, значить, протиупаводкові. Якщо протиупаводкові, то, не дай Боже, миють берега, знаєте, і щоб не було якихось жертв, ну, людських жертв. Значить, вони роблять такі роботи. Я послав туди іхтіолога нашого, інспектора. Значить, загибелі риби ніякої не було. Інспектори дежурили, іхтіологи практично зробили пункт, там такий в нас. І вони дежурили, три сутки вони дежурили, значить, от так от мінялися. І громадські, значить, міліціонери були. Я виїжджав. І як вони мені доповідали, здохлої риби там не було, тому що вони... Значить, що ми зробили? Ми зробили, значить, прокоп, щоб риба вся повиходила і пішла собі в річку, в пруд. Розумієте, навіть якщо б там якийсь мав би бути замор, то його в апріорі бути не могло. І якщо там є масова загибель риби, ми маємо складати, значить, протоколи, ну, нараховувати збитки. Спільно з водним господарством рибний патруль прийняв рішення зимувальну яму не чіпати, натомість зробити прокоп, щоб врятувати прісноводних. Щоправда, за розповідями місцевих та активістів, доки це було зроблено, загинуло багато риби, а ще більше вкрали браконьєри.